Доброго дня ще раз. Перша доповідь, яку ми з вами розглянемо, це застосування стандартів CLSI для проведення верифікації та оцінювання невизначеності. Дехто, можливо, вже чув, що це за стандарти, дехто, можливо, намагався застосовувати. Тобто наша мета сьогодні розглянути певну специфіку, з якою ми от зіштовхнулися практично, застосовуючи ці стандарти, щоб ви розуміли, що вас чекає, ну, що робити, якщо щось не виходить. Тому що, насправді, ці стандарти, я маю на увазі стандарт, стандарт ЄП-15А3, який стосується верифікації та валідації, та інший стандарт ЄП-24, це фактично статистичні досить стандарти. Тобто там є методи статистики, які застосовуються, там є певні обчислення. Тобто вони фактично цим обчисленням і цим методом все одно, чи це медичні результати, чи це результати отримані в випробувальній лабораторії, чи навіть в калібрувальній лабораторії, вам потрібно чітко розуміти. Тобто ці стандарти побудовані взагалі-то на основі стандарту 5725, ДСТУ ISO 5725. Єдине, що то в цих стандартах більше специфіки і термінології, скажімо так, і організації експериментів для медичних лабораторій. Тобто, скільки зразків взяти, які зразки, яка підготовка. Тут застосовується більш зрозумілі для медичних лабораторій терміни навіть. Тому що якщо взяти стандарт 5725, він досить так, ну, строго, метрологічно витриманий в тих термінах, які розуміють там метрологи, статистики. Так, медичним лабораторіям він буде трошки складнуватий, тому що там, знову ж таки, всі приклади взяті або з харчових лабораторій, або з промислових лабораторій. Тобто, коли приклади не зовсім в твоїй сфері, воно не зовсім зрозуміло, ну, і зручно сприймати. В цих стандартах якби приклади наведені з вашої сфери, тому їх вже легше застосовувати. Так. Ми швиденько розглянемо сам протокол, як взагалі проводяться ці експерименти з верифікацією. Фактично, в стандарті 15189 є поняття верифікації і валідації. Так, ви вже чули про це. І ще раз, можливо, хтось не знає або не зовсім розуміє. Якщо методика є стандартною, або це є методика виробника, тобто вона задокументована і перевірена, тобто вона є валідованою виробником, або ви взяли там референтну методику і так далі, ваша справа провести її верифікацію. Тобто продемонструвати правильність виконання цієї методики, що ви на місці, в своїй лабораторії, застосовуючи своє обладнання, свої набори реагентів і так далі, отримуєте адекватний результат. Тобто це якби перевірка придатності до застосування. Якщо ви методику будете розробляти самі, вам треба проводити валідацію. Математика та статистика однакова. Абсолютно. Єдине, що під час валідації вам треба провести більше експериментів на більших групах зразків. Наприклад, провести експерименти там, для чоловіків, для жінок, для дітей, для різних возрастних груп і так далі. Тобто це дуже велика, скажімо так, робота. Тому краще, звичайно, застосовувати методики, які вже кимось валідовані, і ви собі будете просто демонструвати правильність їх виконання. Скажіть про стандартні методики, що імеється? Ну, і ще раз, це методика, яка або надається вам виробником тест-систем, або це референтна методика, яка от попередньо доповіді була, є на сайті GCGM. Це не уніфіковані? Це має бути методика, яка вже затверджена і пройшла процедуру валідації. Які ознаки того, що вона пройшла процедуру валідації? В методиці будуть наведені метрологічні характеристики, як мінімум. Буде наданий коефіцієнт варіації, будуть надані там границя похибки. Так? Тобто будуть якісь дані. Я вам там покажу на наступний слайд. Якщо цих даних нема, от вам хтось, ви прийшли на виставку, вам пропонують новітнє обладнання, таке класне, автоматично, все робить, нічого робити не треба. А? Тільки водичку заливає, реагенти туди наливає і все. І ніби дуже класна методика така, а коли ви берете документацію, там жодної метрологічної характеристики нема. Це значить, що методика не валідована, як мінімум, або ви маєте звернутися до
постачальника методики і запросити валідаційні характеристики. До речі, ми так робили, особливо для ПЦР-систем. І тоді, там, ну, з другого, з третього, з четвертого разу виробник починає нас розуміти, що ж ми від нього хочемо, і надсилає інформацію. І тоді, як лабораторія, я кажу, хух, не треба валідацію робити, бо обладнання вже куплене, те системи куплені, і що ж робити? Це значить, треба витратити купу грошей на наукову роботу насправді. А кому це потрібно? Це не задача лабораторії. Ну, інший шлях – це просто заходити на сайт того ж самого виробника і шукати даташіт, так звані, тобто інформацію про методики, там теж вона є. Просто треба знати, де знайти і шукати це. Отже, тобто ми зупиняємося на тому, що ви взяли методику виробника якусь, ну, як правило, ви так і робите. Так? Вам потрібно що? Найперше, ну, з нашої, знову ж таки, практики. Перед тим, як проводити цю верифікацію, оскільки на сьогодні ви вже працюєте на приладах, ну, зрозуміло, що вони у вас просто так не стоять, провести всі заходи технічного обслуговування перед цим експериментом з верифікації. Тому що, як правило, ну, не знаю, у відсотках 70 з тих експериментів, які ми отримували незадовільний результат. От просто там робиться повтори, кожен наступний. Оцю процедуру треба буде вам якби організувати виконання. Так? Там. Навчити операторів, що треба буде робити, як цю методику виконувати правильно. Так? Вибрати матеріали адекватні, які ви будете тестувати під час проведення. Провести потрібні процедури контролю якості, тобто і технічні процедури, і, можливо, якісь експерименти, наприклад, контроль поставити, щоб коли ви вже почнете верифікацію робити, щоб ви побачили за контрольними матеріалами, хоча б що щось адекватне отримати. Тому що вам треба буде провести. Можна наступний? І ще. Я просто картинку. Ще. О. Вам же ж треба буде провести 25 експериментів на одному рівні матеріалу і 25 експериментів на другому рівні матеріалу. Ну, рівні це там норма патологія. Якщо ви розрізняєте 3 рівні, то треба буде на 3 рівнях це провести. Так. Ну і ви самі уявляєте, ви витратили час, витратили кошти, витратили реагенти, а результат неадекватний отримується. Дуже часто таке буває. Тому спочатку, ще раз рекомендую, провести всі технічні процедури, які передбачені в документах, особливо на обладнання. Промивки, прочистки, заміни шлангів якихось там, заміни реагентів, подивитися термін придатності, знову ж таки, реагентів або контролю. Тому що, як правило, на це мало звертають увагу, потім результат є, а він не пляже. Значить, і ще одна процедура валідації, верифікації має бути у вас проведена для кожного аналіта, який ви записуєте собі в сферу акредитації. Тобто, от ви хочете мати там 25 показників гематологічних, значить, хоча це все на одному приладі робиться, значить, нам всі треба мати ось це. Єдиний тут момент є такий хитрий, знову ж таки, є показники, які безпосередньо вимірюються, є ті, що розраховують. Тобто вам верифікацію треба провести для тих, які вимірюються. Для тих, що розраховуються, якщо тут все пройшло для вимірюваних, значить там тим більше все буде нормально. Тому цей момент вам треба буде просто продемонструвати під час аудиту, щоб чітко було зрозуміло, чого би не все валідували, а, ну, верифікували, а тільки ось ці показники. Тим більше, що коли ви подаєте заявку там, на акредитацію, пакет документів, там є так звана 33-я форма, де пишеться звіт з верифікації. Там дані щодо оцінювання, придатності, методи треба вказати. Так? І фактично на кожен показник вам треба буде 33-ю форму зробити. То ви там собі вкажете, що цей показник розрахунковий, там дивись, звіт з валідації такий. Тобто не треба все підряд, все, що є. Просто треба продумати, що вимірюється, а що просто розраховується. Це дуже часто там гематологічні показники. Значить, і ще, ну, ця форма звіту, вона, в принципі, взята з цього ж стандарту ЄП-15А3. Значить, експеримент проводиться 5 днів, 5 повторів, як рекомендує цей стандарт. Значить, тут можна трошки зекономити, так скажемо, і цим самим експериментом закрити питання з компетентності персоналу. Наприклад. Ви можете зробити, ну, тут знову ж таки є невеличкий ризик того, що чим більше факторів ми включаємо в цей експеримент, тим більше варіація результатів буде. І у вас може вийти так, що
Якщо одна людина це робила, у вас задовільні результати, якщо різні люди роблять, незадовільні результати. Тому краще, звичайно, перед проведенням такого великого експерименту провести якісь коротші і порівняти людей, щоб не була різниця велика між ними. Можна там типові критерії застосувати, там Student та Fisher, наприклад. Так? Ну, я рекомендую, просто в цьому стандарті немає цього, але для попередньої оцінки дуже гарно застосувати той самий 57-25, шостий розділ взяти. Там є там стандарт ДСТУ 57-25, там шоста частинка. Там застосування критеріїв характеристик правильності і прецизійності на практиці. Там є, як порівняти двох спеціалістів, як там трьох порівняти, як декілька лабораторій порівняти і так далі. Тобто, провівши невеличкий експеримент, ви одразу побачите, яка у вас ситуація, і тоді вже приймете рішення, чи проводите ось це. Тому що все-таки багато часу витрачається. Але по факту ви могли б робити як? Ну і ми так в деяких лабораторіях робимо. Там один, отут не один день робить один, другий день робить другий спеціаліст. Просто змінюємо їх. Тобто кожен спеціаліст отримує 5 результатів в один день. В принципі, якщо дані зійшлися, то все нормально, ніхто не забороняє так робити. Так. Єдине, що обов'язково там на двох рівнях матеріалу це треба зробити. Далі. Так. Далі проводиться статистичний аналіз, ну, розраховується там сума значень, стандартне відхилення СД по коефіцієнт варіації, середнє арифметичне значення. Тобто це все формули, ну, вам мають бути відомі, в принципі, можна це в Excel робити. У нас, в принципі, програмка зроблена в Excel, там, тобто не треба якихось складних програмних засобів для того, щоб це все порахувати. Excel достатньо. Єдине, що якщо ви, ну, це вже рекомендація на майбутнє, якщо ви самостійно будете розробляти такі програмки в Excel, самі програмки треба верифікувати. Тому що дуже легко помилитися навіть в цих програмках. Я зустрічав там в інтернеті деякі програмки гуляють подібні для цього стандарту. Так. І там просто є певні помилки або певні речі, коли, наприклад, із таблички треба взяти там певне значення в залежності від того, які результати ви маєте. А в самій програмці якби це значення вбити вручну. Воно автоматично не зчитується. Так? І ви якби будете отримати не той результат, який треба, бо ви ж ніби взяли готову програмку, ну класно, все ж працює нібито. Так? Треба перевіряти це все обов'язково. Або розробляти самостійно, тоді ви будете впевнені. Ні, формула. Формули або посилання. Тобто треба перевіряти. Ну, наприклад, було там от сума рахується. Ну, це з практики, якщо ви з Excel трошки працювали. Там, наприклад, ви суму тут написали, значок суми тут там протягнули. Ну, як скопіювали. А десь, ну, не дотягнули. І все. І ви там, і ви дані вводите, а у вас одна і та сама цифра. Ну, це якщо так бачиш на око, ніби там, ну, якби помічаєш. Особливо, коли в кінці автоматично формується висновок, да, у вас зелененьким горить, все класно. Так, да, значить, це нормально. А воно реально може і не працює. Тому є, ну знову ж таки, і в вимогах, і в стандарті є. Якщо ви застосовуєте розроблене самостійно програмне забезпечення, ви маєте його задокументувати і верифікувати. Тобто, грубо кажучи, ми як робили? Ну, брали оці, можна попередні. Оці дані, ну просто бувають 1, 2, 3, 4, 5. Да, тут там 6, 7, 8, 9, 10. Ви знаєте середнє значення, ви знаєте стандартне відхилення. Стандартні мають бути однакові, середнє буде там, ну, його легко розрахувати. І ви бачите, що ви маєте адекватний результат. Плюс тут вже ж дуже важливо потім оці всі результати. Так, в самому стандарті немає такого, ну, там на словах скажемо, ну, треба перевірити їх на адекватність, тобто, щоб тут не було різко, значень, які різко відрізняються від якихось інших. Так, оскільки будь-яке значення, ну, наприклад, тут 90, а тут буде 190. Фактично, ну, випадково вбив навіть таке. Так? Програма ж цього не знає, яку ви зробите. Треба дивитися очима, як кажуть. А в результати воно піде в розрахунки. І тоді, знову ж таки, за тими критеріями, які закладені от в рекомендації цього стандарту, програмка скаже, що все добре, тому що середнє значення велике, СКВ велике, тому ви не зможете ідентифікувати, що у вас щось неправильно. Тому, ще раз повторюю, дуже важливо робити потім на наступному кроці, ще раз, перевірку на так звані виброси або аномальні значення.
Є критерії Грабца, є критерії Кохрана, є критерії там, Романовського, Діксона, критерій дуже багато. Ви можете використовувати будь-який. Знову ж таки, критерій Грабца використовується, оскільки він регламентований в тому ж стандарті 57-25. Єдине, що в другій частині він є, тобто ви можете результати перевірити. Там розраховується там, загальне, середнє і границі. Наскільки при такому загальному, середньому і такому стандартному відхиленні може відрізнятися результат. Наступний. Ну, тут трохи я привів формули, ті, які застосовуються, в принципі, вони є стандартні. Я ж кажу, якщо ну, цей стандарт ЄП-15 вам буде там недоступний, не зможете придбати, наприклад, берете просто 57-25 на формулу ті самі. Тобто оформлення якби, таблички з цього, 57-25 формулу можна брати. Наступний. І фактично основний момент тепер. Так, оскільки ви проводите верифікацію, ви маєте, вам потрібно визначитись, а чого ви маєте досягти, да, якого рівня. Тому що вам треба сказати, ми адекватно виконуємо методику, або неадекватно. Які критерії адекватності? Є два джерела такої інформації. Так? Ми про них поговоримо. Значить, в основному ці критерії стосуються, коли ми оцінюємо прецизійність, вони стосуються повторювальності і внутрішньолабораторної прецизійності, або проміжної прецизійності, якщо ще казати. Так? В самому стандарті є, що вам треба задати, там, або у вигляді стандартного відхилення, або у вигляді коефіцієнту варіації. Що-небудь треба мати. Так? І ваш результат має бути менше, ніж оце. Ну, саме значення повторюваності або внутрішньолабораторної прецизійності. Наступний. Одне з джерел, це на сайті Вестгарда є таблички. Так? Це якщо у вас немає інформації від виробника. Ну, знову ж таки, якщо немає інформації від виробника, є підозра, що методика не валідована, і тоді ви будете мати проблемки. Ну, але якщо у вас вже є обладнання, ви не можете добитися інформації, ну, значить, беремо звідси, просто треба провести буде більше експериментів. Так? І наступний. Або беремо там документацію на аналіт, який у нас застосовується, так? І тут завжди є ця інформація. Але, знову ж таки, одразу питання. А що ж з цього брати? Бо їх декілька. А тут уже все залежить від того, а який же зразок ви використовували для проведення верифікації. Ви могли використовувати або контрольні матеріали, або матеріали пацієнтів, якщо у вас їх вистачає. І фактично тут ви будете брати так, або ось на контрольних матеріалах, якщо ви з ними працюєте, значить ось ваші результати, з чим порівнювати. Якщо працюєте на зразках звичайних від пацієнтів, то ось ваші результати. Єдине, що я, ну, на чому хочу наголосити, використовуйте тільки оригінали документації. Тому що в перекладах оцих, в принципі, показував, тут я вже не приводив, оці параметри перекладені по-іншому. Ось це чомусь називають повторюваність або повторяємость, а це у вас производимость почему-то. А це зовсім інші речі. Тут intermediate precision – це є проміжна прецизійність. Це якраз оце і є внутрішньолабораторна відтворюваність, як її називають. І вона завжди більша, ніж оце, як правило, якщо правильно пораховувати. Бувають випадки, ми зустрічалися в деякій документації, коли ось ці значення менше, ніж це. Є просто декілька підходів, як подавати цю інформацію. Правильний підхід, який от по стандарту 57-25, що ось це сума повторюваності плюс оця внутрішньолабораторна ще частинка відтворюваності. Тобто оце завжди більше, ніж ось це. Іноді дають окремо, просто розділяють повторюваність, і оце значення просто дають оцю частинку, яка там на оператора, на температуру, там, скажімо так, ну, формується оператором температури, тобто оціми внутрішньолабораторними факторами. Тому, якщо ви бачите в оригіналі, знову ж таки підкреслюю, в оригіналі, не в перекладі там все навпаки, там взагалі читати не бажано, що ось цей параметр менше, ніж оцей, значить, для ось порівняння те, що нам треба, назад можна?
Ще раз. Ось, бачите, ось, within laboratory. Значить, його ви будете рахувати як просто суму, корінь і суми квадратів повторюваності і отієї величини, яка менша, ніж повторюваність. Тоді це буде адекватна оцінка. Тому що у вас ніколи не вийде, що у вас відтворюваність, коли ви міняєте фактори, буде менша, ніж повторюваність, коли нічого не міняєте. І це основний момент, на який треба теж звертати увагу. Тому що, ну, якщо цього не знати, то як ви її результати якісь неадекватні? Буває таке. Далі. Ну, значить, там, згідно стандарту, треба розрахувати там різні допустимі рівні. Ну, фактично, там вони там по-страшному називаються Up Verification Level там, R, там, Up Verification Level KSD, там, ну, назви такі страшненькі трохи. Щоб зрозуміти, що воно таке, наступне. Ну, фактично, що проводиться? У вас є задане стандартне відхилення, є ваше. Якщо ваше менше цього заданого, все хорошо. Якщо ваше значення більше заданого, тут ще не можна сказати, що це погано. Тоді порівняння проводиться статистично. Оскільки в теорії статистики відомо, що навіть стандартне відхилення або там середнє значення, воно саме містить похибку в залежності від того, скільки ж результатів було отримано для того, щоб оцінити це значення. Тому є певний коефіцієнт, який збільшує допустиме значення, і якщо ви, от якраз це і називається Up Verification Level PIST, тобто вищий верифікаційний рівень. Якщо ваше значення таки менше його, оцього вже, ну, тоді вважається, що все нормально, але бажано все-таки розібратися, а чому. Іноді буває, що просто, ну, ви побачите, що там, ну, оператори різні були, ну, значить, це за рахунок оператора, наприклад, так, фахівця, який проводив оці виміри. Ну, якщо ні, ну, звичайно, то така неверифікована, значить, треба розбиратися, в чому справа. Тут коригувальні дії і так далі. Наступний. Ну, для прикладу, да? Тобто ми, наприклад, робимо, щоб воно автоматично там відсвічувалося, тому що, знову ж таки, аналізувати оці значення трошки складно, так, просто там, таблиці, порівняння і так далі. Бажано, щоб був якийсь результат, і там зелененьким горіло, але це, ну, скажімо так, ідеал, так, можна наступне. Це ось реальні дані, зараз, так, от реальні дані, що там, я не пам'ятаю, картизую, робиться, так. Ну, якщо так подивитися, да, якщо ви так уважно, ну, ніби нічого там страшного там і нема в них. Ну, вони більш-менш так все. Назад. Ще раз назад. Ось задані значення, переписані з мануала виробника, так, коефіцієнти варіації і так далі. І тепер можна? І ось наші результати. Бачите, у нас вийшло, що відтворюваність задовільна. Оскільки вона більша, вона, ми вклалися в відтворюваність, а повторюваність не задовільна. Хоча ніби так от значення вроді невеличке. І тоді, ну, починаємо розбиратися, в чому ж справа. І тут є знову ж таки ще одна специфіка, так? Можна тепер наступне. Оскільки там, для прикладу, як один із варіантів, так? Коли ви вимірювання проводите з методі 5 результатів для визначення повторюваності, тут є два варіанти. Можна 5 разів виміряти в одній лунці. Можна виміряти 5 зразків. Ну, хоча це нібито один і той самий зразочок, так? Ми просто його приготували і налили там 5 лунок. В ідеалі, дуже добре, якби ви зробили отак, і у вас зійшлося.
Це якби дуже хорошо. Але якщо отак ви робите, ніби все нормально, все, а от не виходить, значить є десь якийсь момент в процедурі самої підготовки, так? І ми ж знову ж таки самі не знаємо виробник, повторюваність, як робив. Тоді, якби, ну, вже вимірюємо 5 разів одну і ту саму лунку. Ми отак були зробили, зійшлося. Тому от уже такий момент, який якби, ну, він на поверхні не лежить. Треба просто подумати, а в чому причина. Ну, знову ж таки, там, ви ж самі знаєте, що дуже важливо час від того, коли ви завели і коли ви вимірюєте. Чим, якщо інтервал часу досить великий, то у вас значення впливу. Тому цей момент теж треба враховувати. Наступний. Так. Це ми з вами проводили верифікацію прецизійності. Тобто, а наступний етап – це верифікація правильності. Сам стандарт каже, що якщо у вас немає стандартних зразків, ну, як правило, у нас їх, ну, складно їх взяти. Так? Контрольний матеріал – це нестандартний зразок, у нього дуже великі варіації і допустимі значення досить широкі. Він для контролю правильності з метою верифікації не підходить, він дуже грубий. Є варіант просто використати результати міжлабораторних порівнянь, в яких ви приймаєте участь, щоб хоча б показати, знову ж таки, підкреслюю, з метою верифікації. Тут не треба плутати з невизначеністю, я там далі трошки розкажу про це, але з метою верифікації, що сказати, ми більш-менш правильно виконуємо методу. Можна застосувати результати міжлабораторних порівнянь. Так, для цього вам що буде потрібно, в принципі, можна наступний там у нас. Тут трошки не те, ви калібратором відкалібрували, у вас зміщення не вийде. Якщо ви калібрували там колись, та, і пройшов певний час, ну, можна щось спробувати притягнути за вуха. Знову ж таки, калібратори у вас в невизначеності підуть. Отам, там більше. Значить, дивіться, ну, всі або не всі, я не знаю, але багато хто приймає участь в міжлабораторних оцих порівняннях RICOS. Так? І от у них є звіт, ну, приблизно в такій формі. До речі, такий момент, не по темі, звісно, але мало хто знає взагалі, а що воно оці буквочки значить. Я скільки не добувався від фахівців, мені показують міжлабораторні оці звіти. Кажу, а це, що, а це, що це. Ні, сказати не може. Кажуть, ну нам сказали, що у нас все хорошо. Ну і хорошо, а що, до чого, де там, ну, жодної інформації. Так? Я вам покажу. Але, ну, на сайті RICOS є ось такий папірець, там є цілий мануал, як читати їхні звіти з міжлабораторних порівнянь. Там є там циферки, і там розписано, що значить кожна з цих речей. Так от, вам для верифікації потрібно лише N, кількість лабораторій, середнє значення і коефіцієнт варіації. Ось вам три показника потрібно. Тепер можна назад? Ну ось, є цільове значення. Це те, яке от міжлабораторне отримане, воно там є. Є групове СКВ, так? Ну, воно або у вигляді коефіцієнта варіації, або ви його просто обчислити можете. Так? І є кількість учасників. І в тому стандарті є, значить, допустимі зміщення, оцей момент, такий важливий. Дуже часто в методиках виробників вони не пишуть допустимі зміщення. Коефіцієнти варіації пишуть, зміщення не пишуть. Тут, знову ж таки, два шляхи. Або ми беремо таблиці Вестгарда, і там є allowable bias. Можна? Назад-назад, я скажу. Назад-назад-назад-назад. О! От. Є. Ось. Можна звідси, щоб хоча б до чогось. Або є з погляду метрології, є така умова. Якщо у нас зміщення менше, ніж два стандартних відхилення, то воно вважається незначущим. Тобто у вас є коефіцієнт варіації, ваш заданий, множимо його на 2, це буде ваше, як, ну, максимально допустиме зміщення, яке ви могли взяти. Так? Ну, тепер можу. Так. От. Тобто ви собі пишете там допустимі значення, яке має бути. І все. Фактично, групове середнє ви берете, знову ж таки, з вашого звіта. Звіта, можна наступне? Ось, вважаєш, тут є всі дані, так? Ось, це загальне середнє, це як наше target value. Ось, ваше значення, десь тут воно було, ось. Так? І коефіцієнт варіації, в принципі, там далі проводяться розрахунки за формулами, які є в стандарті.
Скільки разів ми, в принципі, це робили? Ну, як правило, якщо тут все хорошо, то і там буде все хорошо. Ну, тому що тут якби застосовуються фактично ті ж самі критерії. Можна наступне, я покажу. Тут воно чомусь у них таким сіреньким кольором, може трошки не видно. Ну, я намагався його якось зробити, але не знаю. Але ось там під цифрами є там допустимі значення. Ось, так, ось раз, два, три. Тут, насправді вам в звіті дають три критерії, не тільки як Z-показник, так? Більше два, менше два. А тут є ще декілька критеріїв, які ось тут там, якщо близько до 120, то хорошо, да? Тут там відсоток має бути мінімальним для девіації, да? Чим ближче до нолика, тим краще. Тобто тут є одразу декілька критерій. І так само і в ЄП-15 в правильності, так само там фактично такі самі критерії застосовуються. Можна наступне. Так. Єдине, що воно там виглядає, так, різні SEM, SEDV, ну, фактично це розраховується статистично формули для допустимих рівнів. І є також, знову ж таки, верхні і нижні допустимі рівні, зміщення, які ми маємо, результат вимірювання, який ми можемо досягти. Так? І інтерпретація, знову ж таки, статистично значущі результати і не статистично. Тобто, якщо наше зміщення просто менше, ніж допустиме, це хорошо. Якщо воно трошки більше, але статистично все-таки менше, ну, нібито і небагато. Єдине, що знову ж таки треба провести тоді якісь, ну, не коригувальні дії, але все-таки, як би їх назвати, запобіжні, розібратися, чому ми от на межі працюємо. Тому що, як правило, коли ви проводите ту саму верифікацію, ви більш, як кажуть, дотошно її робите. На звичайних умовах воно так, як правило, не буває, тому що там багато треба робити і так далі. До речі, якраз от уже з погляду потім невизначеності, дуже ж чому рекомендують, щоб ви робили в повторах всі експерименти, тому що навіть різниця між повторами може бути більша, ніж допуск. Тому якби дуже важливо робити оці паралельні вимірювання, якщо є час, є кошти і так далі. Так, з верифікацією прецизійності ми трошки розібралися і правильності. Наступний у нас трошки по експерименту з оцінювання невизначеності. Так, є. Знову ж таки, документ ЄП-29А, який, ну, на мій погляд, трошки зайвого вимагає, я би так сказав. І ми намагаємось об'єднати все-таки експерименти з верифікацією, з експериментами з невизначеності, тому що тут, знову ж таки, вже по три експерименти ми робимо на звичайних зразках. Так, єдине, що це робиться 20 днів, наскільки я пам'ятаю. Так, і теж іде розрахунок статистичний характеристик. Теж повторюваність перевіряється, відтворюваність перевіряється. Цей експеримент можна, якщо ви будете проводити верифікацію так само на звичайних зразках, тобто для цього експерименту рекомендується звичайні брати зразки. Можна, звичайно, контрольний матеріал використовувати, але для того, щоб більш адекватно мати результат, те, який дійсно ваш, бажано брати звичайні зразки пацієнтів. Єдине, що, ну, складно стільки набрати. Так? Тим більше 20 днів. Це ж треба його зберігати. Тому вам треба ще розібратися, ну, і передбачити, що можна зберігати, те ми зберігаємо. Просто заготували аліквоти і холодильник або морозильник. Те, що не зберігається, ну, там тільки контрольний матеріал. Нікуди не дійшли. Так от, можна частину ось сюди, в цю таблицю, частину експериментів взяти з попередньої. Ніхто ж не забороняє. Якщо ви будете знати, що вам треба провести і те, і те. Так. Тобто там у нас вже по 5 результатів, тут по 3. Ну, вже трошки зекономили. Так. Вже ж все-таки 15 результатів ви вже маєте. Знову ж таки, можна піти іншим шляхом. Насправді оці 5 по 5 або там 20 по 3, все залежить тут. Тільки щоб набрати достатню статистику, тобто 5 по 5 у нас 25 результатів, тут 60 результатів. То можна було навіть і тут робити, наприклад, не 20 днів, якщо, наприклад, ну, є аналіти, які не зберігаються, да? Не буду у вас на 20 днів, просто його фізично не буду. Можна зробити менше днів, але просто більше обсяг. І це в стандарті, насправді, там кажуть, що це якби рекомендоване, але ви можете змінювати конфігурацію експеримента. Головне, щоб що? Щоб загальний обсяг було 60 експериментів. Це значить, у вас статистично надійний виходить результат. От і все. Бо було у нас таке, ну, немає зразка на 20 днів, просто його немає.
його ніяк не зробиш. Тому просто робили менше днів, але більше повторів. От і все. Тут якби у всіх розрахунках, там якщо ж брати, може наступний. Я так покажу, там різні, от є там, тут застосовується дисперсійний аналіз, так? І знову ж таки, оці, тут головне що? Різні F та T тести, так? І для невизначеності коефіцієнти, які застосовуються, вони залежать від цих обсягів. От і все. Просто там є таблички, ну, то може мав справу, знаєте. Де ви візьмете тоді не, ну, коефіцієнти не 3,60, да, буде у вас там 5 і там 40, і все. Тобто ви просто інші цифри візьмете і все. З погляду статистики метрології у вас теж буде достовірний результат. Тому це як практичні такі моменти. Значить, тут ну, ви обчислюєте, у вас вийде, що теж один момент важливий, що вам треба порівняти, оскільки ми не визначеність оцінюємо тут. Бажано порівняти, а чи залежить у вас ваш експеримент від набору реагентів. Тобто рекомендується такий експеримент робити для різних наборів реагентів, якщо ви це робите, або для різних приладів. От у вас одні і ті самі, наприклад, так? Тобто треба провести і для одного екземпляру, і для другого екземпляру. От ви оцінили, маєте ці результати, але бажано порівняти ці результати між собою. Тому що ви ж отримаєте невизначеність для одного окремо і для іншого окремо. А в роботі ви ж не пишете, на якому ви конкретно, ну, там в світі, на якому ви конкретно треба. Там або вам треба сумарну невизначеність брати, але може ви побачите, що у вас прилад один дуже перший. Його треба там щось зробити. То краще порівняти ці результати між собою і сказати, що чи можна об'єднувати невизначеність, чи не бажано. Тому тут, ну, знову ж таки, простий про критерії Фішера і студента застосовується, коли ми аналізуємо наші результати. Знову ж таки, це зі стандарта 5725, як рекомендація. Так от, це, знову ж таки, ми це зробили з вами на звичайних зразках. А компонентом невизначеності є прецизійність і правильність. Так само, як при верифікації. Прецизійність ми якби вже оцінили достовірно, а тепер правильність. І тут уже, ну, наступний, дуже важливим моментом є застосування стандартного зразка з приписаним значенням. Тут уже немає, не рекомендується використовувати дані міжлабораторного експерименту. І це, в принципі, правильно, тому що в міжлабораторному експерименті оце наше приписане значення, яке ми застосовуємо, так, воно саме має досить велику похибку, тому що дуже багато лабораторій було. Їх занадто багато для того, щоб використовувати оце значення як якесь точне і опорне. Для верифікації так. Оскільки під час верифікації ви показуєте на загальному рівні, ми ніби там десь більш-менш нормально вкладаємося. Для невизначеності ні, тому що там, якщо ви просто самі собі прикинете, да, є ваше середнє значення, є ваш коефіцієнт варіації. Так, у вас там тільки по коефіцієнту варіації буде відсотків 10 похибки, а ще по прецизійності ще відсотків 10, а в сумі це вже 20. А чи адекватний результат буде, коли ви даєте, наприклад, той самий там глюкозу з похибкою 20%? Ну, це трошки забагато. Тому треба розуміти оці моменти. Тому бажано мати стандартний зразок. Якщо його немає, тоді вже, як кажуть, ну, по бідності або, ну, що робимо, беремо калібратор. Єдине що, не брати його просто, от ви калібратор берете і ви калібруєте саме оцю точку, яка йому приписана, а розбавте його, щоб іншу точку подивитися. Хоча б там трошки розбавити, це буде більш адекватно. Тому що в тій точці, в якій ви калібрували, воно, ну, зійдеться воно, тому що ви приписали цю точку вашому приладу. Треба брати інші точки, тоді ви будете мати більш адекватний результат. Єдине, що на калібратор тут рекомендується брати лише, ну, по два повтори, 6 експериментів. Тобто тут вже небагато. Так? Ну, оскільки всі розуміють, що калібратори або стандартні зразки, їх багато не буває, і вони досить дорогі, їх просто не вистачить на експерименти. Ну, плюс 6 днів, буває таке, що в нього там термін придатності після відкриття там 5 днів. Вже на 6 днів не розтягнеш. Тому знову ж таки, ви можете прекрасно зробити, наприклад, стільки днів, скільки треба, головне, щоб загальна сума результатів була така, ну, 12 результатів треба отримати. І все. Да. В лабораторії ви просто підставили, наприклад, сюди і отримали невизначеність, яку можна приписати вашому результату. Бо деякі лабораторії думають, що ці експерименти все. От сьогодні ми робимо результати, сьогодні 60 експериментів треба. Ну, цього не треба. Це не робиться. Це експериментальний підхід. Так, да, він затратний, тому що треба багато зробити експериментів, але він робиться один раз.
Якщо щось, звичайно, сталося з обладнанням, ви там замінили, відремонтували, бажано повторити цей експеримент, але краще повторити верифікацію, якщо там нічого не змінилося, ви побачите. Можна ж легко порівняти, що було і що стало. Якщо нічого не змінилося, то невизначеність не змінилася. Тому теж, оці дані треба використовувати постійно. Не треба один раз зробити, коли викинули. Ви можете просто показувати, навіть для забезпечення міжкалібрувального інтервалу. Навіть таке, щоб вам там не кожен рік калібрувати, так? Ну, насправді вам не дуже і треба там все калібрувати підряд. Ну, то окреме питання. Але оця вся статистика, ви будете показувати, що от ми верифікацію робили, наприклад, сьогодні робили, там через півроку, бо був якийсь ремонт, ще через півроку. От бачите, у нас все стабільно. Навіщо нам щось калібрувати там? Зовні. Ви і так калібруєте, внутрішнє калібрування ви робите. Ну, це треба знати, як обґрунтувати. Так, ну, все. Так. Дякую за увагу.